Вітаю всіх! Сьогодні обговоримо основні етапи перевезення домашніх улюбленців з України за кордон у 2025 році. Інформація від Кицьки, яка проїхала близько 7 тисяч кілометрів Європою. Одразу скажу, готувати тварину до виїзду краще за 3-4 місяці до подорожі. Тим не менш, у деяких ситуаціях строк може значно скоротитися. Закликаю не залишати тварин без нагляду в разі виїзду, адже така поведінка може занапастити їхнє життя та здоров'я. Найперша процедура – чіпування тварини у державній або приватній ветклініці, адже без чіпа всі щеплення не будуть дійсними. Після цього оформлюємо ветеринарний паспорт європейського зразка. Це можна зробити лише у державній клініці. Паспорт має бути актуального зразка, мати серію і номер. Одночасно з оформленням паспорта можете зробити щеплення від сказу. Важливо, тварина повинна бути не молодша за 12 тижнів. Приблизно через місяць після щеплення, якщо ви жодного разу не робили тест на антитіла, необхідно його провести. Його можна зробити лише у клініках, визнаних ЄС. Якщо результат позитивний, тварина входить у карантин на 90 днів з дати отримання результатів. Після цього терміну вона зможе подорожувати. Хороші новини. Якщо ви щороку щеплюєте тварину від сказу, а тест на антитіла вже був в позитивному минулому, ані повторне тестування, ані карантин вам не потрібні. Але дані про кожне щеплення від сказу мають бути внесені до ветеринарного паспорту. Важливо! Етикетка від вакцини обов'язково має бути вклеєна до паспорту тварини. За кілька днів перед виїздом не забудьте обробити тварину від бліг та гельмінтів. Це обов'язкова умова. За 5 днів або менше до поїздки обов'язково оформити довідку форма 1 або ВЕТ-1 у державній ветклініці, яку на прикордонному пункті замінять на міжнародний сертифікат. Рекомендовані вакцини, які входять у графік щеплень, але їх не запитують на кордоні для кішок. Панлейкопенія, ринотрахеїд та кальцивіроз. Для собак – чума м'ясоїдних, парвовірус, гепатит, іноді ехінокок та лептоспіроз. Кілька слів про комфорт тварини та перевезення. Обов'язково зверніть увагу на формат переноски – тверда або м'яка. Цей критерій залежить від розмірів тварини та компанії перевізника. Якщо ваш пухнастик нервує у дорозі, можете придбати спеціальний заспокійливий спрей для переноски у ветеринарному магазині. Добре буде запастися кормом та водою на кілька днів і взяти теплу ковдру або одяг, якщо тварина мерзне. Бережіть себе та своїх менших друзів.